Радий представити гостя нашої студії. Василь Горшовський сьогодні в нас, директор агенції розвитку Миколаєва. Доброго ранку вам. Дякую, що Доброго ви з нами. ранку. Отже, новий проект. Що це за проект, назва якого «Відкрите місто»? Є в нас також фотографії, фотозвіти, як підписувався договір, що цей проект уже працює в Миколаєві. Що ж це таке? Ну, насправді, проект не є новий для України чи для світу. Це звичайна система, за допомогою якої люди можуть з смартфону, з власного комп'ютера відправити повідомлення для того, щоб будь-яка сфера життя міста, де є якась проблема, зразу була висвітлена. Крім того, як тільки ви це повідомлення створюєте, звичайно ж, ви можете відслідковувати, як та проблема, про яку ви повідомили, вирішується, хто саме конкретно відповідальний за вирішення цієї проблеми. Тобто буде прізвище, ім'я. Тобто ця система працює не лише із жителями міста, скажімо так, товаришує, але й з комунальними підприємствами. Звичайно, ну на сьогоднішній день якраз меморандум саме власне з фондом Східна Європа, який нам безкоштовно передав дану систему, приєднав Миколаїв, я б сказав, до цієї системи, і в подальшому буде допомагати нам з обслуговуванні, підписаний з сторони міської влади. І сьогоднішня відповідальність міської влади полягає в тому, що ми формуємо так звану матрицю відповідальності. Це всі проблеми, які перераховані, уже сьогодні можна зайти з смартфону, скачати, наприклад, додаток, який називається «Відкрите місто». І на цьому додатку вже можна, вибравши Миколаїв, побачити всі проблеми, всі сфери, по яких можна повідомляти. І от зараз ми якраз відбувається робота, коли розписуємо, наприклад, проблема там брудна маршрутка. Хто несе відповідальність, і потім уже одразу ж йде робота з службовцями про те, як ми будемо їм навіть проводити тренінг, як вони мають реагувати на цю проблему, як їм потрібно відповідати людям, і що власне відповідно до своїх посадових зобов'язань вони повинні в таких випадках робити. Якщо ми говоримо про ось ці повідомлення від звичайних жителів, для того, щоб його створити, необхідно створити свій особистий кабінет, чи можна це просто скачавши і відразу писати. Як ця система відбувається? Ну, коли ви створюєте коли ви скачуєте додаток, в будь-якому випадку ви реєструєтеся, тому що ви все одно будете його скачувати через смартфон, який у вас є обліковий запис. Коли ви заходите через свій комп'ютер, ноутбук, неважливо, то ви маєте зайти на сайт «Відкрите місто», зареєструватися на сайті, звичайно ж, для того, щоб потім всі повідомлення приходили, що відбувається, наприклад, з тою проблемою, про яку ви повідомили. Тобто звіти також автоматично приходять? Звичайно, вони будуть приходити автоматично. Крім того, ви можете переглядати всі проблеми, які є в Миколаєві, вибрати, наприклад, там район, там вибрати собі центральний район і подивитися всі проблеми, які перераховані. Насправді є ще захист від того, щоб не дублювалися проблеми, коли ви, наприклад, ви побачили в себе під хатою відкритий люк, ви його сфотографували, відправили, то модератор спочатку перевірить, і якщо цей люк уже сфотографований до вас, то вам прийде повідомлення, що ця проблема вже є, і тому воно поки що знаходиться в очікуванні. А взагалі ви можете тоді знайти цю проблему, підписатися на неї і бачити, вам теж будуть приходити повідомлення на ваш смартфон чи на пошту електронну про статус і проблеми, як вона вирішується. А чи є якийсь дедлайн для вирішення тієї чи іншої проблеми? Тобто, там, наприклад, впродовж 3 днів обов'язково ця проблема має бути там вирішена? Ну, насправді, зараз ми можемо говорити тільки про досвід інших міст, тому що в нашому місті зараз готується тільки положення, яке вже буде обов'язковим до виконання, воно буде винесено на розгляд виконавчого комітету Миколаївської міської ради, і тоді ми вже можемо сказати, що люди, які порушать терміни, вони вже будуть нести відповідальність там відповідно до своїх зобов'язань, які в них є. А зараз, наприклад, якщо ми візьмемо інше місто, Вінницю, то службовці мають 3 робочі дні для того, щоб зареєструвати проблему, і 30 робочих днів для того, щоб її вирішити. Якщо є якась там ускладнення, труднощі виникають, то вони просто повинні про це писати і повідомляти людей, що в зв'язку з тим, що, наприклад, у нас зараз немає коштів на те, щоб цю проблему вирішити. Ми дали запит, там треба там 2-3 місяці, щоб ми отримали ці кошти. Ось вони будуть інформувати. Але це для більш глобальних проблем, я так думаю. Такі проблеми, як там, не знаю, впало дерево чи відкритий люк, мають вирішуватися вже швидше. Я думаю. Ну, тут важко сказати глобальність проблеми. Просто інколи дійсно люди пишуть про проблеми, які міська рада, от ну раніше ці ні депутати, ні люди не звертали на неї увагу. І можливо, що просто в рамках повноважень всі мають право, якби чиновники, робити тільки те, що передбачено бюджетними розписами, бюджетними програмами.
Якщо цього немає, то Якщо потрібно не подати передбачено. заявку і так далі. Тобто, ну, тим не менше, будь-яка суть цього сервісу в першу чергу в тому, щоб людина побачила, що кожне звернення людини, воно розглядається і воно дійсно проблеми вирішується. Це плюс як для всіх людей, тому що ну, сьогодні вже, я думаю, не дуже модно і не дуже всі хочуть їздити кудись в якийсь там муніципальний чи районну адміністрацію, чи там в будинок, писати там велику скаргу, реєструвати цю скаргу, сидіти в черзі і так далі. Тому цей сервіс зроблений для того, щоб люди могли це робити швидко і, відповідно, щоб і проблеми так само вирішувалися швидше. А якщо говоримо про досвід інших міст, на сьогоднішній день до цього сервісу вже скільки міст під'єднано, і де це вже успішно реалізовано, в яких, можливо, містах, які для нас вже є прикладом? І скільки взагалі років цьому проєкту? Ну, проект цей був, я знаю, що почали впроваджувати його перші міста десь з 2013 року. Я не можу зараз сказати, коли саме він був задуманий. Думаю, що тут треба запитатися у фонду Східна Європа. Вони автори і власники цього проекту. Власне, на сьогоднішній день більше 50 міст, як великих, так і малих, і вже навіть територіальні громади і об'єднані громади, які приєднані до цього сервісу. І на сьогоднішній день є успішні приклади як великих міст, таких як Запоріжжя, Чернівці, Вінниця, так і особливо успішними, я вважаю, приклади міста Тростянець Сумської області, міста Другобич Львівської області. Тому що, наприклад, в Другобичі на сьогоднішній день міська рада створила спеціальний підрозділ, який називається аварійна бригада по сервісу Open City. Вони подивилися по сервісу відкрите місто, які проблеми є найбільш нагальними, і вирішили створити під ці вирішення цих проблем, з якими часто звертаються, уже конкретно людей. Вони зараз оголосили вже набір там людей, двірник, автослюсар, косар трави і так далі, які будуть вирішувати ці проблеми. Тому з іншої сторони ми бачимо, що міській раді, наприклад, зараз ми просто думаємо і плануємо, чиновники планують, виходячи там з якихось об'ємів як території. Як робити оптимізацію того чи іншого процесу. Так, а таким чином можна зробити оптимізацію. Тобто ми побачимо не тільки те, що скільки там нам квадратних метрів газону треба викосати, а й то, де реально людей хвилюють, які проблеми, і які службовці потрібні, щоб ці проблеми вирішувати. Ну, будемо сподіватися, що допоможе як і людям у зверненнях, так і відповідно чиновникам у вирішенні тих проблем. Я пропоную прямо зараз невеличке відео. Вже одне із міст створило таке відео для посібник, як використовувати цей сервіс. Пропонуємо і вам, дорогі глядачі, його переглянути. В нашому місті ще не всюди порядок. Є закутки, де потрібна допомога і праця. Ось Миколка зі своєю мамою Оксаною шукають місця, щоб погратися в пообідній час. Та коли багато справ і ніколи думати, важко щось змінити без допомоги. Мама Оксана хотіла звернутися в ЖЕК, щоб повідомити про проблему, але там величезна черга людей, яких також нагальні проблеми, тож вона не дочекалася прийому. Оксана довго думала, як зробити дитячий майданчик придатним для забав, безпечним для дітей та як зробити так, щоб проблеми вирішувались швидше. Веб-портал «Відкрите місто» – інформаційна платформа для взаємодії громадян, місцевих органів влади, комунальних підприємств, громадських об'єднань, благодійних фондів та бізнесу в процесі вирішення актуальних проблем громади міста. Ресурс допоміг Оксані швидко вирішити проблему. Вона написала повідомлення на веб-порталі про те, що в місті Бурштині на одному з дитячих майданчиків неможливо гратися дітям. Також небайдужа жінка закликала всіх сусідів і разом з працівниками ЖЕКу вони оновили дитячий майданчик. Будь-хто небайдужий може залишити своє повідомлення про неприбране сміття, аварійні будівлі, незакриті люки та інші проблеми. Будь-хто може допомогти своєму місту. А також розповісти про місця відпочинку, парки, сквери, дитячі майданчики, порекомендувати заклади харчування та інші корисні об'єкти в місті. Open City in UA. Не будьте байдужими. Зробимо наше місто кращим. Що означає реклама працює? Частина нашої творчої групи вже почали шукати в цей додаток. Вам також його покажу. Відкрите місто. Ось так він виглядає. Якщо ви заходите через Google Play, можете його завантажити. Там також є вже і інструкція, як його використовувати. Тому долучайтеся до того, щоб покращувати наше місто. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії, розказали, як же проект де працювати.